Білгород-Дністровський відділ поліції розшукує Олександра Бохонова. Йому 32 роки. Він є громадянином Ізраїлю. 19 січня чоловік пішов з акерманського готелю. Його місце знаходження досі невідоме. На вигляд, чоловікові 30-35 років. Його зріст 180 сантиметрів. На обличчі легка щетина. Олександр носить окуляри з прозорим склом з особливих прикмет татуювання рукав на внутрішній частині лівої руки і тату вовк на правій лопатці, одягнений. Бу у темно-сіру шапку, темну куртку, чорні чоботи. Поліція звертається до всіх, у кого є інформація щодо місця знаходження чоловіка з проханням телефонувати за номером 102.